Шановні водії та гості нашої області, безпека та порядок на дорогах краю в час, коли в державі тривають антитерористичні заходи, залишається основним завданням для правоохоронців, котрі здійснюють цілодобовий нагляд за дотриманням безпеки дорожнього руху. У зв'язку з цим на території Волині з метою недопущення випадків безперешкодного перевезення зброї та інших небезпечних вантажів, гранат, пістолетів, боєприпасів тощо, які, можливо, були незаконно вивезені із зони проведення антитерористичної операції. Тому Міністерством внутрішніх справ України було прийнято рішення про посилення заходів, спрямованих на забезпечення безпеки громадян. Зважаючи на це, просимо водіїв із розумінням ставитись до перевірок працівниками Державтоінспекції документів на право керування транспортними засобами, огляду салону та вмісту багажника. Такі дії мають на меті попередження можливих терористичних актів та провокацій. Окрім того, увагу правоохоронців привертатимуть також автомобілі, які тривалий час припарковані на одному і тому ж самому місці. Сподіваємось на ваше розуміння та співпрацю з правоохоронними органами для забезпечення порядку на дорогах нашої області.